Ненавиджу вас. Ненавиджу. Ненавиджу. Як ви можете називати мене худою і потворною? А як ви можете називати мене рудою і веснянкуватою? Ви просто груба і черства жінка. А якби вам? От якби вам казали такі речі, як би вам тоді було? От якби вас назвали товстою і незграбною. І без жодної навіть краплинки уяви. І мені все одно, що я вас ображаю. Тому що я хочу образити вас. Ви образили мене гірше, ніж хто-небудь взагалі в цьому світі. Я вам цього ніколи не пробачу. Ніколи.